Співробітники СБУ спільно з військовою прокуратурою затримали митника на гарячому під час отримання 400 євро хабара. Якраз митник, який працівник цього митного посту, який відповідає за протидію контрабанді та порушень митних правил. За неповну зміну, буквально за 4 години, він встиг назбирати майже 7 тисяч євро, які він ховав у службовому приміщенні, зокрема у собачому вольєрі.